Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сорта, і ми починаємо. Бібліотеки нашого міста вже давно перетворилися на осередки культурних платформ з пізнавальною метою. Про одну з таких будемо говорити у нашій студії. Вже прийшли гості. Отож, зустрічайте. Юлія Зюлева, вчена секретарка комунального закладу Дніпропетровська обласна універсальна наукова бібліотека. І Світлана Усенко, керівниця інформаційно-ресурсного центру «Вікно в Америку». Дуже раді бачити вас у нашій студії. Отож, дякуємо за запрошення. Насправді, бібліотеки – це вже не просто бібліотека, де можна взяти книгу, взяти додому чи просто прийти в читальну залу і почитати. Зараз це культурні центри, де проводяться різні заходи, де можна навчитися мові, де можна отримати щось для себе, для свого пізнавального ефекту, так, для того, щоб людина вміла і почувала себе добре, і щоб розуміла, що є ще різні платформи, де можна отримати будь-що для своєї освіти, можливо, так? Отож, як ви працюєте у війну, хотіла запитати. Чи зараз щось змінилося? Чи є зараз можливості збирати людей? Ну, так, бібліотека завжди була, є і буде осередком таким, де люди можуть прийти і не тільки прочитати книгу бібліотека, це місце для спілкування. Просто навіть для психологічного розвантаження це ідеально підходяще місце, тому що ми можемо запропонувати не тільки книги, не тільки свої ресурси, а ще й саме таке розвантаження. Для цього нам допомагають наші або волонтери, або наші соціальні партнери, соціологи, психологи, педагоги. І вони можуть допомогти нам, як правильно людині зорієнтуватися, тому що розгубилися всі. Ми очікували, це ж таки не тільки почалося все це, а це довга історія нашого протистояння, але саме ось така нахабна, скажімо, вторгнення нахабне в нашу країну, це ну, людям дало такий психологічний стрес, що дуже багато людей розгубилися. І коли бібліотека сказала, люди, ми працюємо, ми готові допомагати, і не тільки як бібліотекарі, а ще й як волонтери, тому що багато бібліотек області і наша бібліотека беруть участь ще й в волонтерській справі, то це трошечки дало змогу зорієнтуватися і дивитися вже більш оптимістично людям, які потрапили в складні умови або взагалі ось так от розгубилися, не знали, за що братися. Так, тобто зараз є можливість, і ви не зачинили свої двері. Звичайно, що зараз ще більше роботи у вас, і є навантаження, так, і є робота з переселенцями. Ми про все це більш детальніше поговоримо протягом наступних 17 хвилин. Ось, я ще хотіла запитати з приводу такого осередку, як «Вікно в Америку». Тобто ви вже давно працюєте над цим, ви вже давно вчите людей англійській мові, і, можливо, ще щось дає, аби людина почувала себе краще в Америці, наприклад, так, якщо вона буде туди їхати, чи що це за, розкажіть, що це за осередок. Тобто всі сучасні відвідувачі бібліотек, ми вже не всіх називаємо читачами, бо вони приходять не тільки читати, а й розвиватися, шукати щось цікаве для себе. Ми їх називаємо відвідувачами. І зустрічають їх професійні бібліотекарі. У обласної наукової бібліотеки великий професійний штат. Ми входимо додаткові тренінги, ми комп'ютеризовані, ми вміємо надавати сучасні послуги читачам. Вже не тільки ми спілкуємося з ними під час першого візиту, а весь час ми готові з ними спілкуватися, допомагати їм і якось вгамовувати їх складний психологічний стан. Центр «Вікно в Америку», він, бачите, навіть не відділом називається, а центром. Тому що це був особливий проєкт співпраці бібліотеки з посольством Сполучених Штатів України в Києві. Вони багато років тому, з 2004-го, почали розгортати в Україні в великих бібліотеках подібні центри. Задача була дуже проста – надати людям можливість користати інтернетом. 2004 рік. Ми не мали інтернету ні мережевого, ні в установах, можливо, тільки банки, якісь фінансові установи його мали. І бібліотечна задача була надати інтернет і можливість шукати самостійну інформацію. В наших задачах, які стоять перед бібліотеками, надавати достовірну інформацію за бажанням відвідувачів.
Отримали ми колекцію книжок від американців, американських бібліотек. Не всі вони були нові, якісь там були ретро-книги. Але для українських бібліотек, які не мали змогу купувати англомовну літературу, це був шикарнючий просто подарунок. І люди почали приходити читати. Вони могли знайти літературу для дітей, якісь дитячі книжечки, або якісь історичні книги, де подана історія Сполучених Штатів, як така досить молода країна, якій там 250 років, добула таких значних успіхів у своєму економічному розвитку. Тобто, читаючи наші книжки, можна все це дізнатися. І тоді до нас потягнулись люди і іноземні волонтери. Мережа центрів «Вікно в Америку» співпрацювала з корпусом миру американським. І іноземці приходили для того, щоб спілкуватися з українцями. Угу. Тобто наші зустрічі, вони не зовсім вже навчальні, вони більш для розвинутої публіки, коли ти вже можеш перевірити рівень своєї англійської на слух і дізнатися, чи добре ти вчив в школі, чи достатньо ти прикладав зусиль студентські роки. Ну, так, звичайно, роки. Це спілкування з носіями, звичайно, да. Що це вже ми охопили інший рівень людей міста і інформацію, і можливістю покращити знання англійської мови. А вже пізніше, у 2016 році, коли був оголошено рік англійської мови в Україні, то в нас були такі учбові курси, циклами. Там дуже багато людей збиралося, не всі вони були молоді, але хто був зацікавлений, всі мали змогу вчити англійську в бібліотеці. Так, бачимо, що зараз продовжується, ось продовжує своє існування цей центр, так, «Вікно в Америку». Йому нікуди діватися. Буде в нас далі. Дуже зручне приміщення, в нас зручні меблі, яскраві. Ми можемо приймати дитячу аудиторію, ми можемо приймати дорослих, пенсіонерів, 6 місць для користування інтернетом. У мене гарний, мощний комп'ютер, яким я можу створювати рекламні продукти. Я можу висвітлювати наші заходи в Фейсбуці, в Інстаграмі. Я можу запрошувати жителів міста і області. Десь мене запрошують з рекламними оголошеннями. Тобто ми намагаємося донести до жителів міста, що бібліотека працює, відкрита 5 днів на тиждень. А взагалі-то, як ми кажемо, 24/7, да? Бо ми маємо сайт, ми маємо там дуже гарне наповнення сучасне, окремо пані Юлія може додати. І виходить, що наші шанувальники бібліотечних послуг можуть ними користуватися цілу добу. Так, звичайно, це вже зараз інший рівень бібліотек, коли людина, не виходячи з дому, може зробити запит, так, і отримати усе необхідне. Так. І, звичайно ж, це дуже добре, що є ось такий центр англомовний, де не просто люди вчать англійську мову, так, а ми вже зараз побачили, зрозуміли, що тут стільки всього можна зробити, і тим більше можна поспілкуватися з носіями англійської мови з часом, коли зараз от почалась війна, вже така повномасштабна. Чи є зараз представники, ось ті, які були англомовних країн, чи вони зараз працюють і співпрацюють з вами, чи поки що є така перерва? Ми називаємо їх іноземцями-волонтерами. Угу. Вони знаходяться в себе вдома. Пані Ліса Красовська в Сан-Франциско, вона з'єднується з нами онлайн. Пан Каспарс, американець, зараз проживає в Латвії. Пан Ерік Неллер з Австралії. Ми під'єднуємося з ними онлайн. В зручні для них години, а для нас це вечірні по Україні. Теж зручно. Да, хто хоче долучитися до цих онлайнових уроків зустрічі, може прийти в бібліотеку, отримати посилання для з'єднання. Дуже чудова програма Zoom робить виключення і безкоштовно працює в Україні в військовий час. Тобто це все на безкоштовній основі, так люди можуть долучитися? Бібліотека бере тільки, просить отримати читацький квиток. Він стоїть символічні 10 гривень. Так, ну тобто можна це собі дозволити, я думаю, аби було бажання, звичайно. Люди хочуть зараз вчитися і взагалі покращувати знання англійської мови. Це потрібно багатьом.
Як ви думаєте, чи це допоможе молодим людям? Звичайно, допоможе. Просто вони намагаються шукати якісь свої шляхи, не такі, що вже люди ними ходили. Інколи це дивує, коли вони не беруть, не використовують можливості такі, що вже апробовані. Що багато людей ходило в бібліотеку і покращило мову, вивчило нові слова, нову лексику, граматику перевірили свою. Приходьте, ви зможете те ж саме зробити. Не треба на якісь граблі самому там наступати. Ну так, так, звичайно. Якщо є можливості зробити все це легко, просто, доступно, так, ну, звичайно. Ті гроші, які беруть платні мовні школи, дуже великі. Ми такого, звичайно, не робимо. Бібліотека дає можливість користатися нашими ресурсами. І це не тільки книги, це живі люди зі знання мови, це лекції, це уроки, це зум-з'єднання з волонтерами для дорослих, або є зум-уроки для школярів. Тобто, якщо раніше я могла піти в якусь школу, виступити перед школярами, то тепер мене запрошують приєднатися онлайн. І я з задоволенням це роблю. Наприклад, наша давня школа-партнер, 22-га спеціалізована з поглибленим вивченням англійської мови, то вони запрошують, вони активні, вони вважають, що це доречна додаткова інформація до шкільної програми вивчення мови. Звичайно, так і є. Так, пані Слано, це взагалі без сумнівів. Якщо людина хоче, то вона буде вдосконалювати свої знання завжди, буде шукати. Якщо нас слухають вчителі англійської мови, будь ласка, звертайтеся в бібліотека, центр «Вікно в Америку», вам допоможе. Пані Лі, з приводу тих заходів, які відбуваються на постійній основі в бібліотеці, розкажіть про них, будь ласка, і ті заходи, які зараз дуже популярні і активно працюють. Ну, бібліотека традиційна, звичайно, зорієнтовується в своїй роботі на популяризацію книги, особливо сучасних українських письменників. А для цього у нас запроваджений вже 10 років працює проєкт, він обласний, читаємо разом, і ми кожен рік спочатку читали місцевих письменників, які зробили великий внесок в літературу, а потім ми з минулого року почали вже на більш такий всеукраїнський рівень переходити читачів, і у нас зараз читаємо разом. Разом письменники короновані словом. А на розсуд бібліотекам пропонується 6 прізвищ різних авторів. І протягом року різні кампанії, різні рекламні акції, різні виставки, об'єднання і так далі проходять у всіх бібліотеках області. Ну і, звичайно, наша бібліотека, як координатор цієї роботи, вона допомагає методично і, звичайно ж, ми самі проводимо. До того ж, дуже добре працювати з сучасними письменниками, тому що з ними можна зв'язатися наживу і взагалі поспілкуватися і побачити творчий процес, як кажуть, наживо. Пані Юлія, а зараз якось заходиш до бібліотеки і дивуєшся, що не так багато людей. Колись всі місця були зайняті. От просто доводилося чекати, коли там десь звільниться якесь місце, щоб посидіти в читальному залі, чи просто, щоб зайти щось взяти, черги були і так далі. Mm-hmm. Зараз менше стали читати, чи просто трошки перестали орієнтуватись в тому, що потрібно? Чи ось інакше вже працює бібліотека, на ваш погляд? На мій зараз? Погляд, все ж таки переформатувалася робота самої бібліотеки. Тому що багато ручних сервісів, які допомагають людині майже фактично у будь-якому місці, вдома, хоч поночі, замовити книгу, прийти тільки забрати. Це хвилина справи, тому не треба стояти в черзі. Стало більше функціональне саме розміщення читачів у бібліотеці. Раніше ми як заходили, тут тобі кафедра, така сурова жіночка-бібліотекарка, а там закриті фонди. І все, поки вона, треба. Щось винесе вам, то ви вже нічого не хочете, може, навіть. А зараз фактично ви прийшли з замовленою літературою, вам сказали, ага, ось ваша книжечка вас чекає, ви її взяли і пішли. Багато відкритих фондів, тобто людина заходить за стелажі і, наприклад, ви зайшли тільки що до кафедри, підійшли, ви і не знаєте, скільки людей насправді у читальному залі знаходиться. До того ж, все ж таки, наші електронні сервіси, які допомагають якусь повнотекстову інформацію знайти вдома через наш сайт або портал, це теж трошечки поліпшує нашу інформаційну роботу, тому такі ось черги і все інше – це
через те, що тоді було менше можливостей. Так. А зараз їх більше, і тому немає людині такої необхідності. Чи не слідкували ви, стало більше зараз відвідувачів? Чи менше? Ну, можливо, і наша пандемія, і те, що зараз війна, і все решта трошки людей залишає вдома, і вони не мають такої можливості приходити, вільно читати, вільно відвідувати бібліотеку. Через карантинні обмеження ми почали активно роботи з такими онлайн-сервісами, тобто ми просто людям розсилаємо посилання на Zoom-зустріч, і всі ті ж заходи у нас відбуваються онлайн. Це ніяк не применшує наших читачів, але єдине, що вони стали більш віртуальні. Тобто менше їх не стало, стало більше віртуальних користувачів, які дійсно користуються послугами бібліотеки, особливо якщо якась інформаційна, там, краєзнавче засідання клубу, або зустріч з письменником, або ще якась там конференція, круглий стіл. І якщо, наприклад, ну, звичайний зал бібліотеки може там 30-50 максимум осіб, то онлайн-зустріч 100 і більше може приєднати. Але ж не бачимо очей. Але ж не можемо... Віртуальні ми бачимо. Ну, і так, звичайно, так, що тут трохи інший формат. Так, формат і багато інший. Хто не так і звик, і хочеться спілкування, живого спілкування, хочеться сісти, побачити ту людину, якось ближче до неї так. бути. Так? Ну, але... От вчора у нас було написання ж диктанту, і ближче вже було просто нікуди, тому що люди, а це ще прийшли. Писати треба, то два зали були повні, плюс по інших приміщеннях. Тобто, коли треба, люди приходять. А клуби за інтернесами у нас працюють, зустрічі відбуваються, карантинні обмеження у нас, як були все ж таки, більш такі просторі відстані між людьми. А зараз уже більш-менш так тісно, люди скучили за спілкуванням. Звичайно. Люди хочуть, бачать і бібліотекарів, і одне одного. Тут наостанок ще хотіла запитати про роботу з переселенцями. От я знаю, що ви дуже активно працюєте із дітками-переселенцями, і з тими людьми, які приїхали, вже стали не просто гостями, а вже тут мешкають, проживають. Як ви працюєте і на що направлена ваша робота з переселенцями? Якщо можна, коротко. Ну, у нас з переселенцями робота вже, скажімо так, практика з 2014 року, тому у нас перші були це і психологічна допомога, і якісь там курси, направлення на читання, на психологічну розгрузку. І зараз ми просто вспомнили, згадали свою основну роботу. І головне, в чому заключається наша робота, не обов'язково йти до нас. Бібліотека може прийти туди, куди треба. Тобто центр переселенців, де вони там займаються, де вони живуть, ми можемо приходити з будь-який зручний для них час і проводити все, що вони хочуть. Хочуть малювати – будемо малювати. Хочуть читати – будемо читати. Тематичні якісь добірки, ігри, квести, маленькі сувеніри, щоб людям було це, ну, запам'ятовувалося. І концерти ще, так, у вас цікаво. Теж відбувають. Так, концерти або аматорів, або якісь заплановані через онлайн ми можемо долучитися, перегляди фільмів, ну, тобто на будь-який розсуд. Ось так працює бібліотека, знаєте, я просто в захваті, тому що можна і мову вивчити, і поспілкуватися, справді поспілкуватися професійно, тобто це не просто люди, які можуть, хоча і це теж корисно було б, а це люди, які можуть поділитися інформацією, і це дуже добре, що є такий центр, і бібліотека, яка настільки насичену має програму, і ви можете запропонувати будь-що, і головне, щоб люди приходили і мали бажання активно брати участь у тих заходах, які ви пропонуєте. Так. Наостанок, будь ласка, побажання для українців, для нас, для всіх. Будь ласка, давайте з вас почнемо, пані Світлана. Ну, мені здається, українцям недовідчаю. Ми маємо наполегливо працювати кожен на своєму робочому місці, як ми бібліотекарі. Ми готові зустріти всіх, кому знадобиться наша допомога. Приходьте в бібліотеку, ми вас чекаємо. Дякуємо. Будь ласка, пані Юлія. Так, ну, головне пам'ятати, що Україна – це сильна держава. І українці – це сміливі, сильні люди, які завжди будуть попереду, і вони зможуть все подолати. Головне – вірити в себе, і головне – не забувати про свої основи. А з основами ми поможемо вам зорієнтуватися і допомогти зорієнтуватися в цьому світі.
Дуже вам дякуємо. Чудові слова, чудові побажання. І добре, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. Більше людей будуть дізнаватися про те, які є у нас бібліотеки в нашому місті, в нашій області. То, звичайно ж, ви повинні розуміти, що вас там чекають. А ми зустрінемося за декілька хвилин.